Так, всім привіт. Сьогодні 30 липня. Починаємо працювати. Вчора вже зібрав ще вечором. Трохи було часу, та думаю, зберу. Зібрав. А тепер ось вал трохи мазнув смазочкою. І тепер треба в ту дірочку попасти. Інтересно, попаду чи не попаду, може когось прийдеться ще звати, щоб хтось направляв. Ну, зараз будемо пробувати. Та легко. Дірочка вже розроботана. Так що залетіли туди, нічого робити. Ну що, зараз закручуємо. Поставимо цей рычажок. Там підсоєдинимо, накидаємо рівні, натяжничок, кришечку закриваємо і тоді будемо дивитися, що далі у нас. Так, кожух поставив, думаю, зараз рычаг поставлю цей. Кинувся, блін, а він лежав тут, і Артем потім його знімав. Трохи там чухрав. Короче, десь випала шпонка. Де він тебе бачав? Короче, десь випала. Зараз будемо робити із гровера. Так, а така у нас. Блін, не видно. Така шпоночка вийшла. Тільки треба гровер ще керінський, бо хто в курсі, зараз нові купляєш, починаєш зажимати, а вони як пластмасові, так їх роздавлює. Геть негодні, бля. Зараз туди трошки забиваємо, щоб плотненько було, і ставимо рычаг. Так, ну що, тут вже зібрав. Рычаг той поставив, обліцовочку цю поставив, чи защиту. Так, ну, вроді б то тут, якби поки і все. Тут ще може там щось по мілочах, ну то вже потім, як кажуть, якщо буде бажання і время. Тут вихлопну хотів переварити, не знаю, подивимося. Подивимося, що воно буде. А так, вроді б то. Вроді б то. А, отут ще підшипники. В принципі, воно б ще б може. І цей би сезон відбігало. Будемо тут трошки пізніше міняти. Так, переходимо до щеплення. Підшипнички я вчора вже змазав з двох сторін. Зняв пильнички та понапихав туди літольчику. Зараз будемо три штучки туди забивати. З завода там два стоїть і розпорна втулка. Будемо туди три підшипнички ставити. Будемо залазити туди набивати, закручувати. Тоді будемо регулювати. Тормозок, тут треба буде ще пружинки виставити. Прокачаємо щеплення, прикручуємо кардан. Ну, в принципі, тут теж якби вже буде зібрано, а тоді вже будемо рівні ходові ставити. Може Артем свої зволи прийти помогти, бо, мабуть, ще до сих пор дрихне. Ну, а сьогодні, блін, цей вітер такий капець. Дурненький. І холодно, блін. Я вийшов утром, блін. Ноги аж мерзнуть. Ну, зараз уже трошки воздух прогрівається. Уже таке чувство, як будто осінь, блін. Капець. Так, що у нас? Ще тут ось підшипнички. 204-ті закриті. На натяжнички треба буде ще поміняти. Короче, на сьогодні
На сегодня работа есть. Так, ну что, забываем, короче. Вот так три штучки стоит туда. Так оно получается все. Чуть-чуть такой уступчик. Ну, короче, нормально будет. Так что скручиваем щеплення та підрегулюємо лапки. Наскільки помню, кажись, от ступочки 2,5 см. Так. Скрутив. Получається, вал старенький. Тут підріз, що то, під підшипник прослаблений. Скрутив його, щоб типа центрований диск був. Кинувся, а лапки пішли на рівні ступочки. Думаю, воно, думаю, робило. Непонятно. Може той диск трошки товщий, що тут попереді стояв. Коротше, підрегулював от ступочки до цього 2,5 сантиметри. Так. Вітер щось розгулявся. Марки такі трошки. І дощик моросить. Його не буде. Це так воно ляпає. Маску занести. Так, що, короче, продовбалися, блін. Короче, щеплення набив, все нормально. Кинувся тяжка, сильно длінна. Крутив, пішов там трохи різьбу дорізав. Вже не показував, бо відео тоді затягнеться, капець. Пам'яті в телефоні мало. Поставив тяжку, все. Кинувся, блін. Не можемо прокачати і все. Тільки чуть-чуть ходить і все. На тому новому, що я ставив. Коротше, розібрав його. Він, оказується, не новий. Просто так сохранився. Типа, там вже і поршеньок підтертий. І ту діафрагму, ну чи як воно там, манжет той, коротше, поміняв. А воно ніфіга. Та розібрав цей, та тут манжет поміняв. То вроді б то тепер нормально. Так, зараз Артем нажме. Коротше, де будеш нажимати, зараз коли скажу. Дуже воно порозливав, блін. Цю тормозуху, блін. Так, у нас зараз скорость включена. Бачите, крутю. І комбайн. Артем, ну вижимай. Бачите. Крутиться. Значить, правильно відрегулювали лапки. Бросай. Все, тепер не покрутиш. Комбайн ходить. Так, такі удобства. Не дуже. І що й покажеш. Так, цю тяжку регулюємо, щоб тут такий ход геть. Невеличкий був, може навіть цей, може ще й малувати треба, може трошки зараз скрутити тяжку. Коротше, це, можна сказати, підрегулювали, тут зажали, кардан поки не прикручує. Зараз, так, а зараз будемо оцю тяжку регулювати і там ще тяжка йде. Ого, ну бачите, вилочка йде туди. Коротше, її теж треба буде регулювати, щоб зараз типа закрито було. А коли педаль нажимаю, щоб її нормально відкривало. І це, коротше, треба регулювати. І те. Ну таке трохи. Лазить тут не дуже удобно, блін. То туди залазь, то сюди. А Артем каже, що вже давай пішли обідати. То
Сейчас підемо пообідаємо, тоді будемо. Потім заліземо сюди, ляжемо і будемо відпочивати. А жінка хай думає, що, ми працюємо. Так, все, миємо лапи, підемо щось перекусимо. Звісно, задовбала та фігня, блін, вже аж хотів психонути та переробити на механічне. Ну, раз уже цей, то хай працює. Так, ремні вже повдівали. Осталось тут закрутити, натягнути та й, в принципі, і все. Так, що... Тяжко тут підрегулював. Цю теж, ось бачите, пружинку поставив. І зверху там невеличка вийшла. Тут саме головне, щоб внизу була побільше, щоб ну, ход більший був. Коли вижимає, щоб коли вже тут сильне усилля, щоб сильно вже сюди дужче не давило, так типу на пружині буде зігрувати. А ну, Артем, вижми сцепління. А ну брось, ну нажимай. Вот так. Вот так, все бросай. Короче, вот так получилось, а там буде видно, что оно получилось. Что, залазю сейчас кардан, прикручиваю, натягиваю ремни. И уже за сегодня чимало работы зроблено. Ну, воно як все під рукою вже є, то і діло йде. А як от його нема, бігаєш, шукаєш по 350 раз. Це тільки погано, що в Артема немає ніякого інтересу щось крутити. Я в його годах любив це діло. А тільки вдома не було, що крутити особо. Короче, мучились з Артемом. Якийсь ход малий і все, блін. Раз вроді б то робить щеплення, другий раз кинеться, немає. Вон, скорость включили, сцепляння вижимає, кручу за щеплення, воно, короче, підбуксовує. Або взагалі його нема. Короче, розсердився. Буду робити механічне. Коля зять на десятки поміняв цей трусик. Каже, що ти його поміняв? Та каже, туго ходить. І справді кинувся, він геть не потягнеш. Та взяли туди керосину, налили, то так розробили, то ходить, коротше. Такий тут накінечник. Якесь воно не то резина, не то пластмаса. Якась така як резина. Отвір на 6. А з другої сторони, типу як на мотоциклі. Така борубалька. Короче, будемо вже завтра. Сьогодні щось настрою нема. Викинемо це все діло. І такий зробимо маятник якийсь. Я думаю, щось придумаємо по-любому. Бо це воно щось не годиться, мені щось не подобається. Після воно вже раз видовбало. А це як почне в полі довбати, то буде взагалі. Так, ну добре тоді. Та й з пружиною треба щось придумати, бо дивіться, яка вона тут з метр, блін. Ще й тут зв'язали її, типа отак. Наш у кабіні полторах картить усе. Так, на сьогодні вже шабаш. Закругляємося. Поставили мотовило. Пару ліфтюрів. Оці боковинки, блін, капець, я не знаю, кілограм 40. Мабуть, важить 40 кілограм. Так, четверка, чи даже п'ятерка металяка. Та й це важке. Мотовило теж таке, мать, кілограм до 100, блін.
таке все масивне поробили, що капець. Наче ним бамбук будуть косити. На люфтюри, звісно, короткуваті. Як би хоча б отак, ще якісь сантиметрів до 20, 15-20, щоб аби додати. Тут теж це щось дуже високо. Аби додати. Не знаю, чи сразу додавати, чи попробувати, а тоді вже, якщо що додавати. Так, Артем вже зняв циліндрик, все, все викинули, пружину теж зняли. Коротше, мудив. Є в мене ще жигулівський трос цього ручника. Ще колись на попередній жигуль купляв. Так і лежить без діла. Я це думаю, напевно, отак воно буде. Отак. Цей кусок отут трубку варимо. Ставиться в трубку. А тут просто все буде кусочок тросика йти. Тут його якось чи заклепаємо, чи що. Щось там якось придумаємо. Ось уголок зробив вже, дірочки просверлив. Отак. Тут буде валік терчать. Це я так поки планую. Де ж так тяжко, блін. Так, ну буде по принципу отакого. Це з ніви, тільки коробка, що з правої сторони. Оце, що скоростя, коротше, переключається. Типа такого буде. Отут буде, думаю, тут плече треба невеличке, тут усилля не дуже. А сюди б, звісно, це би більше, аж отаке десь плече, щоб легше було нажимати. І оце буде тросик, типу, сюди йти. Ну це так поки планую. Може таке щось предварительне зварю, попробую, як воно. Думаю, десь отак треба його поставити, щоб хватило. Вижать. Оце десь приблизно, як оце воно по валіку. Ото так десь обріжеться. Ну, вірні, це може не з нього буду робити, може щось другого. А сюди б, звісно, більше плече. Було б легше його тоді нажимати. Що ви думаєте? Так, рівні вже поставив. Натягнуті. Така трошки тут дебільна ця система зроблена, не дуже мені подобається. На предыдущій ніві у мене трохи краще було зроблено. А тут воно таке. Трохи намучився. Дивлюсь, трошки підхолодало. Ну, якби температура впала. Думаю, навірно, завтра поїду солому порозтягую. Поки трохи не так жарко. Бо вроді то на виходні, там на суботу і неділю трошки у нас дощик обіщають. Тільки треба грузики пооткручувати. Може Артем поможе відкрутити. Така сцепочка тут. І все, що завтра поїдемо. Порозтягуємо. Ну що, на сьогодні тоді все, шабаш. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.